Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Тернополяни вшанували пам'ять бійця батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна, який загинув в Іловайську. Чи ефективно працює електронна система запису на прийом до лікаря у дитячих поліклініках обласного центру? На Тернопільщині почесне звання «Мати-героїня» отримали 22 жінки. У день народження бійця батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна вшанували його пам'ять. Він загинув у серпні 2014 року біля Іловайська. 3 січня – день народження бійця батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна. Його родина відзначає цю подію разом з друзями та знайомими у Тернополі біля меморіальної дошки, встановленої на честь героя на вулиці Крушельницької. І це найкращий подарунок для матері загиблого бійця Ярослави Дрьоміної. Кожен раз я бачу і нових людей, яким я дуже вдячна. Я дуже вдячна, тому що найбільше, чого я боюся, це байдужості. Те, чого мені найбільше хочеться, щоб люди не були байдужими, тому що війна йде. І ті, хто слідкують за нею і щось розуміють, вони бачать, що це кожен день у нас помирають діти. Пом'янути загиблого Андрія Дрьоміна приїхала з Корсуня матір іншого загиблого героя з позивним «Сокіл» Романа Сокуренка. Її син віддав життя біля Іловайська, діставши тяжке поранення у живіт, намагаючись врятувати двох побратимів, що потрапили під вогонь снайпера. Один з них – Андрій. Більше року мати Романа шукала батьків тих, кого намагався врятувати її син. І це вдалося. З родичами Андрія вони стали однією сім'єю. Жінка всіляко підтримує тих, кого спіткало таке ж горе. В останній вечір, коли я їм зателефонувала, вони були якраз втрьох. От, я запитала Ромчика, ви де? Він каже, мамо, ми зараз відпочиваємо. От, і вони не готувалися, наскільки я знаю, вони не готувалися до цього бою. Вони в 6 годин ранку їх підняли і сказали, що в них виїзд. От. І тут мені в час дня, я готувалася до віче в нас у нашому містечку, мало бути віче, я як голова організації, я мала виступати на цьому. Мене було, я готувала звернення до солдатських матерів Росії, і звернення мала виступати. І тут мені повідомили, що мій син тяжко поранений. І я швиденько виїхала тоді вже туди, бо фактично я його забирала із Старобєшева, із лікарні. Я вже його забирала, перевозила сюди, на Дніпропетровськ. Наші діти загинули там не для того, щоб якась частина нашої країни залишилася нашому ворогу. І моє найбільше бажання, у мене тепер залишилось тільки одне бажання, щоб не було даремне те, що почали робити, і те, що продовжують наші справжні люди, справжні чоловіки і жінки, які там, які тут. Головне – не бути байдужими. З нагоди дня народження Андрія Дрьоміна його батькам подарували книгу пам'яті, в якій описано життєвий шлях загиблих правоохоронців. В дитячих поліклініках Тернополя запрацювала система, яка дозволяє записатися на прийом до лікаря в режимі онлайн. Чи ефективна вона, що думають самі тернополяни про це нововведення, з'ясовувала Анжела Шова. Електронна реєстратура, яка діє паралельно зі звичайною, мала би покращити обслуговування пацієнтів, зокрема зменшити черги під кабінетами. Для цього достатньо зайти на сайт, зареєструватися, обрати собі лікаря і записатися на прийом. Щоб пересвідчитися, як працює система, ми навідалися в один з лікувальних закладів Тернополя. В міській дитячій поліклініці у нас почали вимагати дозволу на зйомки, узгодження з вищим керівництвом, згодом почали знімати на мобільний телефон. Зрештою, ми почули таке. Ну, я розумію, що це заказ. Я розумію, що це заказали. Я розумію, що кореспондент відробляє гроші. Після тривалих переговорів нам таки вдалося поставити свої запитання пану Володимиру Кучмі. Він розповів, електронна реєстратура – лише перший етап комп'ютеризації закладу. І, можливо, вона справді працює зі збоями, та й люди не завжди готові до нововведень. За його словами, на наступний рік уже виділили ще 1 100 000 гривень на остаточне завершення формування даної системи. Буквально на цьому тижні ми стикнулися з тим, що неправильно був, було введено двічі один той самий графік і сталася накладка. Ну, це ще робочий процес. Я думаю, коли запрацює вже вся система повністю, ці технічні такі
помилки будуть усунуті. На час зйомок в поліклініці справді черги були невеликими. Як зауважив сам Володимир Кучма, це може бути пов'язано також з зимовими святами. Віра Винник працює медреєстратором. Каже, електронна система – це добре, хоча перебої в роботі комп'ютерів трапляються. Вже люди майже привикли, вже на нас звертаються. То, що по телефону вони хочуть записувати, по телефону неможливо, тому що я там телефону немає комп'ютера, і наразі нас такого наказу немає, що ми записали по телефону. Ми поспілкувалися з відвідувачами міської дитячої поліклініки. Одні задоволені, інші нарікають. Мовляв, записатися на прийом можна лише через інтернет або особисто звернувшись до реєстратури. Хоча раніше це можна було зробити і в телефонному режимі. Я не знаю, чи ця система взята з дорослої поліклініки. Там не передбачено, що одна мама, один з батьків може записати своїх дітей. Там не передбачено. Чи просто там тупо взяли якусь іншу програму, звідкись не подумали, чи чому не подумали про головне? Це найголовніше, що є двоє дітей, є троє. Зрозуміло, що в одної мами не є тільки одна дитина. Не завжди є одна дитина. Якби можна було записатись по телефону, це знімає проблеми. Чомусь, от кажуть, в реєстратурі в нас немає комп'ютера, ми не можемо записати. Це новий сьогодні рівно рік, то ми записалися на електронну чергу, стали і спокійно, без проблем. Вчора приходили і сьогодні, і записалися, і приходимо, і не чекаємо так довго в черзі. Хотіли записатися до окуліста, щоб написали нам заключення по дослідженнях. Дитині з військкомату направлені на... Було так ось, прийшли на перший поверх, сказали, що можливо аж на 10 число записатися. Зараз наразі записатися неможливо. Хіба приходите просити, щоб без запису. Але приходили без запису минулого тижня, то казали, що вони нас не можуть оглянути, тому що ми не записані. Таке замкнуте коло. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. На Тернопільщині розпочалася кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом 2017 року. За вибором платника податків, декларації подаються за місцем своєї податкової адреси особисто або уповноваженою на це особою поштою або засобами електронного зв'язку. При необхідності платники зможуть отримати безкоштовні консультації і допомогу при заповненні податкової декларації про майновий стан і доходи у центрах обслуговування платників. На Тернопільщині почесне звання «Мати-героїня» отримали 22 жінки. Найбільше багатодітних жінок у Кременецькому районі. Спілкувалася з ними Марія Котенко. Ірина Самаріна із Білокриниці Кременецького району зуміла виховати своїх 6 дітей, за що нагороджена почесним нагрудним орденом матері-героїні. Намагаємося дати освіту дітям, намагаємося виховати дітей чесними і добрими, і все найкраще, щоб в них було. Намагаємося їм дати. Допомагають батьки, звичайно, я забезпечена батьками з обох сторін, і є свекруха, і є мама, і всі допомагають. Виховуємо всі разом. Який секрет великої щасливої родини? Насамперед, це любов, напевно. Наталя Сисак із Кошляк Підволочиського району виховує 5 дітей. Заміж вийшла у 17. Жінка вважає, що їй дуже пощастило із чоловіком. Вона кохає його і завжди хотіла народжувати для нього дітей. Справді сказати, це важка праця, але стараємося їх, щоб були дружні, щоб любили одне одного, як брат, сестру. Терпіння багато. Де його черпали, де берете натхнення, де берете терпіння? Я не знаю, де воно це брало, воно якось бралося само собою. З кожного дитину все думала, бой Боже, що ж я буду далі робити? А воно щось, от завтра приходило і знову якесь нове було, щось, що вже було полегшання. І таке, і хвороби були, і все було. Знаєте, якщо багато, всі радісні, сміються, і от мама сяде і так дивиться, от добре, що добре. До нагороди представлені багатодітні матері, які виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Створили належні умови для їх інтелектуального, фізичного та духовного розвитку. Крім цієї нагороди, вони отримують медаль, посвідчення, звичайно, також вони отримують грошову допомогу одноразову. Це 10 прожиткових мінімумів станом на 2017 рік. Матері всі отримали вже по 16 тисяч гривень.
Крім того, там є відповідні і надбавки до пенсії, там від 10 до 15%. Хто має там при досягненні пенсійного віку, то їм ще, крім того, знайдеться такі допомоги. Ну, крім того, ми стараємося таких матерів шановувати і під час різноманітних свят, під час благодійних акцій, які в нас відбуваються. Подібні нагородження відбуваються кілька разів на рік із 2007-го. Загалом звання «Мати-героїня» одержало понад 6,5 тисяч жінок області, які народили і виховали щонайменше 5 дітей. Марія Котенко, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Обирати фах за покликом серця тернопільську молодь закликають волонтери. Громадські активісти започаткували соціальний проєкт «Будь на своєму місці», аби показати, що професія має бути не лише престижною, але й улюбленою. Десятикласниця Вікторія впевнена, що кожен має обирати спеціальність, прислухаючись до своїх відчуттів. Дівчина каже, працювати на роботі, яку не любиш, величезна помилка. Тому варто добре проаналізувати, що тобі подобається найбільше, і йти цією дорогою. Це не просто молодіжний проект. Зараз мені, як нікому, відомо, що вибір професії – це дуже важливий крок в нашому житті. Тому я зразу загорілася цією ідеєю. Нам потрібно бути на своєму місці. Бо якщо батьки, наприклад, хочуть, щоб ти став юристом, бо вони вважають, що це вигідна професія, а ти хочеш стати кухарем, то йди і працюй кухарем, бо це в тебе тоді буде більше шансів розвиватися в цьому. Ідея соціального проєкту «Будь на своєму місці» виникла давно. Його ініціаторка Людмила Лукіян на власному прикладі переконалася, як це, коли майбутню професію обираєш не ти, а твої батьки. Тому вирішила поділитися своїм досвідом з майбутнім поколінням і запевнити, що вибір залежить лише від вас. Минулого року ми проводили опитування серед старшокласників та студентів перших курсів. І виявилося, що дуже багато, великий процент молоді вибирають професію, скажімо, за порадою батьків або ще не визначилися. Тобто є така проблематика неосознаного такого несвідомого вибору професії. Тому виник сам така от ідея виникла проєкту «Будь на своєму місці». Тобто кожна людина має працювати там, де, ну, скажімо, серце її. Ну, тобто, за покликом свого серця. Спочатку вчилася на медичному факультеті, ну, на медсестру вивчилась, тому що так хотіла моя мама, скажімо, з дитинства в мене вибору не було. Але потім все ж таки пішла підпрацьовувати в рекламну агенцію і так подивилася, що це, в принципі, моя спеціальність. Закінчила інститут економіки і підприємництва за фахом маркетолог. Ось, і тепер знайшла себе, скажімо, в цій сфері. До проєкту «Будь на своєму місці» долучилися й відомі тернополяни, які змінили свою професію. Незабаром білборди з їхніми історіями розмістять по місту. Всі вони на цих таких сюжетах інформаційних демонструють те, що вони навчалися за однією спеціальністю, а насправді знайшли своє покликання і самореалізувалися в зовсім інших сферах. І таким чином, рано чи пізно, кожна людина знаходить справді те, чим вона хоче займатися. У рамках проєкту передбачені зустрічі з учнями тернопільських шкіл та коледжів, а також їхніми батьками. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Василь Панчук, Вісті ТТБ. А у благодійному фонді «Карітас» на малюків з багатодітних сімей очікував різдвяний сюрприз із Чехії. Їх з новорічними святами привітали представники партнерського архієпископського фонду із міста Олумовц. З року в рік нові чеські родини приєднуються до благодійної акції «Різдвяний подарунок». Волонтери з тамтешнього «Карітасу», співпрацюючи з Тернопільським фондом, ретельно готують дарунки для наших дітлахів. Довідуються, які нагальні потреби у конкретних багатодітних сім'ях, приміром, одяг, взуття підбирають за розміром. Сотню чи маленьких пакунків привіз до Тернополя директор чеського фонду «Карітас» міста Олумовець Вацлав Кепрт. Він звернувся до дітей з оригінальним завданням – вгадати, чого найбільше у різдвяних посилках? Найбільше там тієї любви. А є такі мої великі бажання, щоб ви по чуть-чуть тієї любви, яка в тих подарунках, передали другим людям около себе. Батькам, братам, сестрам або сусідам, але щоб поділили о чуть-чуть тієї різдвяної радості а тієї любви, яку вам посилають наші чеські спонсори. Діти приготувалися до зустрічі з іноземними гостями, показали яскраве вертепне дійство, написали привітання, власноруч виготовили різдвяні листівки. В Галини Іваніцької з Березовиці шестеро дітей.
П'ятеро хлопчиків і дівчинка Марічка. Найменший Дем'янко найбільше трудився. Малював, клеїв. У дарунок від нього яскрава листівочка. Як вам живеться, так, в такій великій родині? Весело. Ні, це дуже добре, коли вдома чекають. Ні, я дуже щаслива, у мене велика сім'я. Відчутно, що є добрі люди, відчутно. По-різному буває, але коли якийсь скрутний час, то завжди якось знаходяться люди, які готові допомогти. У Ярослава Чорнія 10 дітей. До Карітаса на свято діставалися з Бучацького району. Батько багатодітного сімейства каже, що волонтерська підтримка для його родини відчутна. Дякувати Богу і тим всім отцям, які спонсорують нас, тим представникам, які спонсорують діти. Дуже прекрасно і дуже відчувається, дуже гарно. Я їм дуже вдячний. Направду дуже хочеться завдячувати, що є така позитивна співпраця і що кожного року люди відриваються зразу після нового року, відриваються від свого помешкання, відриваються від своєї праці, відриваються від своєї родини і приїжджають сюди, щоб, власне, розділити з нами ту радість різдвяних свят. Отримують діти також цей подарунок з наших проєктів, які, власне, є направлені, щоб допомагати чи то сім'ям в кризі. Очевидно, ми є здебільшого пошуківцями сімей, які є багатодітними. Тобто, власне, цей різдвяний подарунок все ж таки шукаємо, де є багато дітей, щоб потішити і принести радість. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Ігри героїв – всеукраїнські змагання із силового багатоборства для воїнів АТО, які отримали поранення, та людей з інвалідністю цьогоріч відбудеться у Тернополі. Із кількома учасниками, які вже почали підготовку до змагань, поспілкувалася наша знімальна група. Ігри героїв сприяють у фізичній та психологічній реабілітації людей з інвалідністю, стверджує 24-річний Юрій Дмитренко, який щороку бере участь у змаганнях і допомагає в їх організації. Майже два роки тому хлопець втратив ногу в зоні АТО. Одразу після госпіталю приєднався до проекту. Каже, тренування допомогли повернутися до життя. Підірвався на міні, попав в госпіталь. Проєкт «Ігри героїв» тільки починався, починалося перше тренування. Автор проєкту Євген Коваль запросив мене в цей проєкт, коли я ще був в госпіталі. Почав залучати на тренування, перші змагання. І так я для себе зрозумів, що це реально дуже крута реабілітація. І для мене це на той момент це саме те, що мені було потрібно. Святослав Олійник також братиме участь в «Іграх героїв» не вперше. Цьогоріч він один із організаторів змагань. Пригадує, заняття спортом допомогли йому реабілітуватися після травми. Тепер завдяки змаганням хоче мотивувати інших людей з обмеженими можливостями. Для того проводимо, для мотивування людей з обмеженими можливостями, для хлопців, дівчат, що на цьому життя не закінчується. В принципі, займаюся спортом відтоді, коли я отримав травму, вже 4 роки, навіть 5, вже 5 років. І свого роду це в мене є реабілітація, лежу по канатах і свій стимул. Участь в іграх героїв можуть взяти як ветерани АТО, так і цивільні люди з інвалідністю. Змагання спеціально розроблені для різних категорій учасників. Відбуватися вони будуть одним етапом, зразу ж будуть визначені переможці. Перше, друге, третє місце будуть три категорії учасників, будуть адаптивні спортсмени на візочках, спортсмени, які протезовані і без протезів, там, хто позбавлений кінцівок взагалі. Цьогоріч організатори «Ігор героїв» очікують щонайменше на 15 учасників із різних областей України. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. 9 січня у Тернополі пройде традиційне пластове дійство «Різдвяна свічечка». Відвідати захід запрошують жителів та гостей міста. У програмі конкурси на найкращу постановку вертепу, найгарнішу шопку, найхаризматичніших акторів та найсмачнішу різдвяну страву. Окрім того, діятиме різдвяний ярмарок, на якому можна буде поласувати смаколиками. Розпочнеться захід о 16-й годині в Українському домі «Перемога». На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!